У квітні 1718-го на території Києво-Печерської лаври спалахнула грандіозна пожежа. За дивним збігом обставин, у вогні найбільше постраждала саме древня бібліотека монастиря, де зберігалися тисячі книг та манускриптів ще часів Київської Русі. Відомий православний діяч Кониський записав пізніше, що у цій пожежі спалали не просто документи якісь, а спалали бібліотеки Ярослава Мудрого. Це дуже цікавий факт. Офіційна історія стверджує, ніби дізнавшись про пожежу, цар Петро І навіть розплакався. Та багато дослідників вважають, що то були крокодилячі сльози. Адже саме в часи його правління з усіх кінців новоствореної імперії до Петербурга почали збирати оригінали древніх літописів, яких після того більше ніхто не бачив. А натомість з'явилася історія, яка не має нічого спільного з реальністю. Існує навіть конспірологічна теорія, ніби під час мандрівки Петра І до Європи його викрали та підмінили двійником. І на батьківщину повернувся вже інший цар, який глибоко зневажав усе вітчизняне. Він відразу наказав своїм підданим одягти європейські костюми та поголити традиційні для тодішніх росіян бороди. Петро І взяв собі навіть іншу дружину – німкеню. І з тих часів це стало дивною традицією для усієї династії Романових. Адже всі наступники Петра І одружувалися виключно із представницями німецьких аристократичних родин. Сьогодні багато вчених сходяться на думці, що найбільше від переписування історії династії Романових постраждала саме Україна. Ось у цьому унікальному музеї судноплавства на острові Хортиця знаходиться один із неспростовних доказів такої фальсифікації. Це піднятий з дна Дніпра справжній козацький човен. Такому експонату позаздрив би будь-який музей світу. Свого часу на подібних човнах запорожці перетинали Чорне море та наводили жах на могутню тоді Османську імперію. Є інформація, що брали участь до 300 човнів в одному поході. Вони застосовувалися для перевезення військ, для висадки десантів, для боїв з кораблями супротивника, для рейдів, розвідок тощо. Кожен човен перевозив до 50 загартованих бійців. Тобто мова йшла про величезний морський десант. І це в часи, коли Московське царство взагалі ще не мало свого флоту. Внесок запорозьких козаків в розвиток морського судноплавства був такий великий, що їх досвід застосовували спочатку Московське царство, потім Російська імперія. Але ж після знищення запорозького козацтва це слово взагалі «запорожці» було заборонено в указі Катерини ІІ. Такою була вдячність Катерини ІІ за допомогу у створенні імперського флоту та пролиту запорожцями кров. Усі, напевно, чули про легендарний штурм Ізмаїла військами Олександра Суворова. Цей день навіть став офіційним днем військової слави Росії. Та російські історики сьогодні навіть не згадують про козаків, які тоді під градом турецьких куль першими увірвалися до міста. От начебто указ Катерини ІІ про заборону слова «запорожець» існує і до сьогодення. Ізмаїл брали з чотирьох сторін і з боку річки, то був висадка десанту. Кілька тисяч запорозьких козаків. Висадка десанту морської піхоти, ви ж розумієте, це наскільки це вже страшна річ. Переписування історії продовжується навіть сьогодні. І найбільших успіхів у цьому досягли все ті ж автори нової хронології – Анатолій Фоменко та Гліб Носовський. Колись вони зробили ім'я на критиці недосконалої хронології Скалігера.
але з часом самі вдалися до настільки відвертих фальсифікацій, що від так званих науковців відвернулися чи не всі провідні фахівці. У серії книг та документальних фільмів Фоменко та Носовський цілком серйозно доводили, ніби єгипетські піраміди – то усипальниці московських царів. Ісус Христос народився в Криму, а Китайську стіну насправді збудували росіяни для захисту від китайців. І найстрашніше те, що мільйони людей легко повірили у цю бездоказову маячню. В російському місті Ярославлі навіть відкрили сучасний музей нової хронології. Ці історичні міфи створені згідно методички пропагандиста Геббельса, який говорив, що чим більш неймовірна брехня, тим легше в неї повірить більша кількість людей. І це сталося. Ось цей розкішний шолом, оздоблений дорогоцінним камінням, зберігається в зброярській кімнаті Московського Кремля. Дехто навіть вважає, що він належав самому Олександру Невському. Але якщо уважно придивитись до реліквії, стають помітними загадкові написи арабською мовою. Цитати із священного для мусульман Корану. Одна з них дослівно перекладається з арабської як «немає Бога, крім Аллаха». Досить дивні, як для шолома православного володаря написи. Частина дослідників пов'язує дивний артефакт із Золотою Ордою, якій тоді підкорялася Москва. Але в академіка Фоменка та його послідовників зовсім інша версія історії. Вони переконують, що відомої нам зі шкільних підручників монгольської навали не було взагалі. Тобто ніяка Золота Орда Київську Русь не руйнувала. Більше того, на їх переконання, Древня Русь і була тією самою Ордою. Або, як вони її ще називають, Великою Тартарією. Створено міф про славян-аріїв, які начебто володіли майже всією Євразією впродовж багатьох тисяч років. І Велика Тартарія була начебто останнім таким форпостом цієї держави. Міф було створено для того, щоб виправдати свої завоювання Уралу, Сибіру та Далекого Сходу. Начебто раніше тут були наші предки. Як єдиний доказ, прихильники божевільної теорії демонструють карту, де велетенську частину Євразії підписано як Тартарія. Хоча насправді середньовічні картографи позначали так дику, ще не вивчену ними територію. Від грецького слова «тартар», що означає «темну безодню», місце в підземному царстві, де після смерті поселяються душі грішників. Від нього ж походить і вислів «провалитися в тартарари». Але на переконання сучасних фальсифікаторів історії, це гігантська цивілізація древності, яка загинула в результаті глобального конфлікту з європейськими варварами. Захід переміг. Тому європейські хроністи зробили все, щоб про Велику Тартарію не лишилося навіть згадки. Та найголовніше, від фейкової імперії не лишилось жодного достовірного артефакту. Хоча б такого, як ви зараз бачите на своїх екранах. Перед нами реліквія, пов'язана з одним з найвидатніших князів Русі, князем Святославом. Під час будівництва Дніпрогесу в 27-29 роках було знайдено ще 5 мечів. І цей меч було знайдено випадково поруч у 2011 році в руслі Старого Дніпра на глибині 22 метра. Цей меч є унікальним зразком зброярського мистецтва 10-го століття.
Він виготовлений із литої сталі та надзвичайно коштовний. Така дорога зброя могла належати лише найвищим представникам тогочасної знаті – князю або його кращим дружинникам. Меч датується часом правління великого київського князя Святослава Хороброго, батька хрестителя Русі Володимира Великого. Святослав повертався з походу на могутню Візантію і в районі острова Хортиця потрапив у засідку печенігів. Саме в цьому місці, в березні 972 року, сталася битва між печеніжським князем Курією і князем Святославом, в результаті якої Святослав загинув. І, на нашу думку, місце цієї битви маркують якраз оці знахідки. Археологічні знахідки такого рівня, на відміну від літописів та хронік, практично неможливо підробити. Фахівці одразу розпізнають фальшивку. Тому подібні реліквії вважаються чи не єдиним достовірним джерелом знань про далеке минуле наших предків.